за останній тиждень ми перешагнули таку відмітку. До нас звернулося понад 90 тисяч уже українських родин за субсидію за тиждень. Цифра наростає, але хочу сказати про те, що якщо взяти попередній сезон, у нас були тижні, коли зверталися до нас десь 140-150 тисяч родин за тиждень. Тому ми, бачите, поступово виходимо все-таки на ту траєкторію, коли до нас буде все більше і більше звертатися людей, і ви повинні, безумовно, бути до цього готові. Ми вже вийдемо на те, що у нас понад 6 мільйонів українських родин будуть отримувати субсидії. Це новопризначені субсидії або перепризначені по минулому опалювальному сезону. Я можу сказати, що до вас доведені відповідні цільові показники охоплення субсидіями населення. Ми розраховували їх із необхідності забезпечити, або що до вас звернеться приблизно 8,5 мільйонів українських родин, має бути охоплена. І відповідності до цього ми довели вам контрольні цифри, які мають бути, безумовно, орієнтиром для того, щоб ви самі розуміли, скільки людей до вас звернеться ще в найближчий час. І можемо сказати, що по динаміці виконання цих планів, досягнення цільового показника, я не буду нікого зараз сварити особливо. Хочу сказати, що лише Вінницька, Донецька, Івано-Франківська, Львівська, Полтавська, Сумська, Тернопільська, Черкаська і Чернігівська області мають нормальні темпи, досить високі темпи з приводу оформлення субсидій, і це означає, що вони йдуть в графіку, який дасть можливість досягнути цих контрольних показників, які ми розраховуємо. До всіх інших областей є величезне прохання посилити цю роботу, в першу чергу, в інформаційному плані. Я прошу до 30-го числа, щоб всі області затвердили регіональні цілі по залученню домогосподарств до системи субсидій і цифри розбили в розрізі кожного району своєї області. Друге, я прошу також до 31 жовтня, щоб були розроблені і затверджені регіональні плани по залученню людей до субсидій, які передбачали широкий комплекс заходів. Я прошу, щоб ці плани були затверджені персонально керівниками обласних адміністрацій, і щоб ці плани виконувалися і контролювалися їх виконання. І ми разом з вами будемо їх контролювати виконання. Друге питання, яке надзвичайно важливе, це з 1 листопада почнуть поступати платіжки з опалювального сезону. Тому саме головне перед вами сьогодні завдання, щоб для тих людей, по яким вже прийнято рішення, що вони мають субсидії, щоб всі платіжки були враховані вже опалювальний сезон і розрахована субсидія на опалювальний сезон. Перша платіжка для тих людей, по яким для 6 мільйонів родин, які отримують субсидію, повинна вже бути субсидією. Це мова йде про те, що зараз з органами соцзахисту йде перерахунок субсидії на опалювальний сезон. Ще раз підкреслюю, це стосується тих сімей, які вже отримують субсидії. Дуже сенситивне питання, яке зараз набирає гостроти, це позбавлення субсидій за недостовірні дані. Чи є такі факти надання людьми недостовірних даних, на підставі яких зараз ми повинні в тому числі припиняти нарахування субсидій і вимагати відповідні перерахунки за попередні сезони? Безумовно, є. Але я звертаю вашу увагу на дуже обережну роботу в цьому напрямку. Будь-яке позбавлення людини субсидії має відбуватися публічно, на засіданнях комісії із залученням обов'язково субсидіантів і заявників.
Я не хочу, і щоб в подальшому були в засобах масової інформації інформація про те, що у нужденних людей, які справді потребували субсидії через незрозумілі там течії з місцевих органів влади, забиралися субсидії і вимагали відшкодування.